Смінен зараз кажемо окрім. Почався заключний матч сьогоднішнього дня. Грає Metal Group, червоно-чорна форма Magic Tiger Talisman, помаранчево-чорна форма. Чекаємо буквально хвилинку-дві, має там стати протоколи. Які склади грають команди? Склад команди AV Metal Group. В рамці воріт Бабій Сергій. 22 номер. Крамаренко Ігор, 10 номер. Литвин Володимир, 5 номер. Мальчевський Олександр, 18 номер. Мельник Віталій, 17 номер. Муха Борислав, 8 номер. Савченко Сергій, 2 номер. Шевченко Ярослав, 2 номер. Склад команди Magic Tiger Talisman. 10 Микола Березін, 70 Верладін Дмитро, 32 Лущенко Олександр, 7 Дудар Віталій, 25 Каменін Максим, 8 Троян Максим. 78-й Гребенюк Іван, 71-й повертається в рамку воріт Протика Олексій, розпочинає цей матч на лаві запасних. Шпанарський Андрій, 21-й номер, Малюк Ігор, 77-й і 39-й Білоус Володимир. Такий склад на цю гру. В Metal Group перший фол. Верладін. Можна пробивати з правої. Другий фол. Поли Шевченко. Верладін. Більше все ж це буде прямий удар. Вище воріт пробував капітан команди. Дудар. Мельник.
Бандий далеко вкидає. Удар. Не порозумілися з Шевченком. Разін. Дудар. Гладін. Разін. Дудар. Который м'яча від Magic дає талісман. Ребенюк. Дудар. Гладін. Твин. Пресингує високо, але не залишається талісмана. Верладін. Кутовий. Активно розпочали чорно-помаранчеві. Чорно навіть біло-помаранчеві. Не дають пробити. Ледве не обрізав свою команду Гребенюк. Лук'янко Олександр. Вибачаюсь, Лук'янко Сергій розпочинає в рамці воріт. Не встигли, напевно, відмітити його капітан команди. Не внесений був у протокол, але бачимо, що з'явився в рамці воріт. Сам він розпочинає. Кількісна перевага на лаві запасних саме на боці Magic та Талісман. У них сьогодні 6 польових. Голкіпер. Але Metal Group тільки 3 польових. Гребенюк. Каминін прострілює, але блокує цей простріл Мальник. Зміна четвірки. Лущенко. Малюк, Троян. Троян хитає, розхитує все-таки від Литвина. Малюк злівий. Хороший удар був би, де м'яч таки дійшов до воріт. Заблокували його вчасно, тому що були проблеми. Каминін нікого немає, там Каминін втрачає м'яч. Крамаренко. З'являється на майданчику замість Литвина. Крамаренко пробиває з лівий. От це нагода була. Не влучає в рамку воріт. Глушенко. Швидко розіграли. Каминін. Малюк. Глушенко. Шукає підключення партнерів. Находить зліва. Малюк. Троян. Активно грається четвірка. Каминін. Малюк. Знову буде під лівий пробивати. Більше цього пробиває, але не йде. Не йде відверто в Ігоря сьогодні удари. Але це лише може бути пристрілка. Мальник. Мальник намагається розхитати Трояна. Максим не піддається. Пробуває Крамаренко справою. Задоволений таким рішенням. Граючий тренер Metal Group. Шевченко. Бабій. Підключає Єру 5 польових. Пробиває. Удар, але не влучає в цьому фаворит. Мальник. О, хатає в один в один.
півтора м'яча від червоних. Кинився Віталій Мельник. Мальчевський. Справа Литвин. Пробиває і забиває! Забиває з правого краю Віталій. Вибачаю, це був Володимир Литвин. Віталій-то в нас Мельник. Це... Таким чином рахунок стає 1-0. На користь ОВ «Метал». Контролювали саме ініціативою. У моменті було більше в талісмана, але от забитий м'яч опинився всі цьогоріцями перший раз. Вибиває Шпанарський з лівої. Дударь. Тискають від воріт. Яненко. Полить Шевченко. Третій фол. Третій фол. Metal Group так можуть догратися саме до шостого, який пробивається, нагадаю. Берладін. Зміна знову четвірки. Відбулася. Меджер та Талісман. Кабенюк. Телешайна Березіна. Берладін. Удар. Знову саме. Контроль м'яча. І хороша розрізна передача була від Берладіна. Але не дістається капітан команди. Меч та талісман. Це був удар до цього м'яча. І немає, немає тієї гостроти, яка могла бути. Буквально лічені метри були до воріт. Березін. Гребенюк. Берладін. Удар. Помилка, Литвин. Володимир сам тягне м'яч. Аут з лівого краю для червоних. Муха. Борислав під восьмим номером з'являється. Давно він не грав. Саме за Metal Group. Нагадаю, що це старожил цього колективу. Раніше Metal Group. А він іншу назву саме. Але от саме перед турніром переодяглися. Нова форма, новий бренд. А люди ті ж самі залишилися. З виключенням кількох, які підсилили цей колектив. Неправильно було введено м'яч. Гребенюк незадоволений. Потрібно. М'яч котився, здається. 5 секунд показує Бітишев. Довго розігрував. Для введення м'яча є тільки 4 секунди. Шевченко. Дуже довго тримає м'яч. Копій. Яненко. З'являється Гущенко. Берладін. Момент, Мельник. Тягне м'яч сам. Намагається розхитати опонента. Березін пробиває. Але рикошет від Гущенка. І це буде лише аут для червоних. Втрата м'яча. Немає житєї небезпеки, яка могла б бути. 2-2 виходили. Помаранчево-чорно. Шевченка. Та з небагатьох атаках саме на половині майданчика. Мерітає талісман. Мельник зривається. Саме він ті моменти, коли активізується, створює багато небезпеки і проблем для воріт. Мерітає талісман.
О, з лівого краю. Малюк. Бачимо, перша поява на майданчик у нас. Здається, Білоус під дев'ятим номером. Малюк під ліву. Блокує Шевченко. Момент, момент такий був. Щоб відігратися. Не доходить цей м'яч до Мухи. Глущенко. Один залишається зліва. Питали, не вдається йому обіграти Шевченка. Надійно грає в захисті. Тігровець. Це буде, здається. Ау, з лівого краю. Закидання під удар. Глущенко. Як же ж не забиває. Каменець з лінії впустив ворота. Контратака 3 в 2. Шевченко! Момент, момент. От ледве не поплатилися за незабитий м'яч від Каменіна. Рахунок не змінився. 1-0, але Metal Group попереду. Тонило час. 6 хвилин залишається відіграти. Дуже насичений перший тайм. Моменти, боротьба. Все, що потрібно для хорошого футзалу. Я думаю, ті люди, які дивляться цю трансляцію, приємно дивитися такі матчі. Тому що команда не відсиджується в обороні. Атака на атаку. Момент на момент відповідає, що і одна, що і інша команда. Ну, пішли позиційну атаку саме. Бранчево-чорний. Каменін. Яненко. Малюк. Глущенко. Пробиває Олександр, блокує його Муха. Каменін. Не можуть пробити. Захисні редути, але Metal Group. Мальник жестикулює. Весь час підказує, весь час згорі тренер. Немає кому, нема кому. Каменін. Піднімає руки, нема кому. І дати, і залітає, чи не залітає? Ні, не залітає, здається, м'яч в сітку. Показали. Був гол там. Забили, показалося спершу, що це м'яч не в сітці воріт. Ярослав Шевченко робить рахунок 2-0 на користь ОВ Metal Group. От вам і результативність Метала. Тому що моментів їх майже немає. Ігрова ініціатива на боці талісмана, а от забити м'ячі. Виходить забивати момент, Вабійович. Дістає цей м'яч буквально з дев'ятки. Гривенюк. Накидає під удар. Березін пробиває з лівої. Шалений сейв від Бабія. Відповідь Лук'яненко. Головою грає надійно. До ударя. Контратака. 3-2. Можна вийти. Гребенюк. Залишає м'яч собі. Забиває. Забиває перший м'яч. 2-1. Стає рахунок. Повертається таким чином талісман в гру. Шалений темп. Чи витримає такий темп, або Metal Group, тому що... Момент, момент. Можна було віддавати на Крамаренка до удара. Мельник хитає опонента. Березін. Болить проти досвіду. Ох, який момент! Красиво, як прибирає Мельник опонента. Емоції, емоції на майданчику. Майже 3 хвилини залишається грати. Завершення першого тайму. Рахунок 2-1 попереду Metal Group. Бій. Ледве не обрізав Сергій.
стальні нерви цього голкіпера. Пробиває рикошет. Обій фіксує м'яч, але не поспішає, підказує Мельник. Шевченко правим краєм пробиває. Знову один був на дальній стійці. Крамаренко, можна було йому віддавати. Але інше рішення приймає. Гравець до ударів. Пробиває знову до ударів. Литвин. Це в рамках правил? Питання. Емоції від Шевченка. Шевченко! Момент! Не забиває Сергій. Багато емоцій на майданчику. Бальчаєвський з'являється. Остання хвилина першого тайму. Ух, який момент був у Олександра. Остання хвилина, чистий час. Завершення першого тайму. Рахунок 2-1 попереду саме АВ Метал Груп. Берладін. Шукають свою гру талісман на половині майданчика. А Метал Груп. Берладін. Кутовий. З правого краю. Берладін. Удари пробиває. Рикошет. Мельник. Від гравців. Меджик та Талісман. Меч виходить за межі майданчику. Мельник буде хитати один в один. Березіна. Ох, валяє. Ні, без фолу. Дудар, момент! Який же ж був Дударя! Один, 25 секунд чистого часу до завершення першого тайму. Мельник. 3-2, контратака для червоно-чорних. Берладін. Пробуває рикошет. 5 секунд чистий час до сирени. Завершується перший тайм, рахунок 2-1, попереду АВ Метал Груп. Почуваємо.
Розпочався другий тайм цього шаленого матчу. Матч туру, можна сказати навіть так. Зустрічається Magic та Талісман, помаранчево-біло-чорна форма. Яви Метал Груп, червоно-чорна форма. Після першого тайму, попереду саме. Яви Метал Груп. Події розвивалися наступним чином. Два голи забили Метал Груп. Під завісу першого тайму один гол відквитали. Magic та Талісман. На тому тайм закінчився. Литвин, можна пробувати! Гол забиває третій! Володимир Литвин відзначається. Таким чином рахунок 3-1. Далеко кидає. Притика. Малюк. Перший номерний фол, а Metal Group. Перший фол у Metal Group. Бобій. Каминін. Знаходить Трояна. Грущенко. Перехоплює Комаренка. За сильною передача була на Литвина. А от з лівого краю. Вилітає талісман, Каминін. Шукає партнера закидання на дальню стійку, але засильно було. Муха, боротьба з Каминіном, пробиває з лівої, малю. Не ліг м'яч на ногу, черговий удар від Ігоря. Але невлучно. Моментів талісмана багато, а от реалізація полягає. Був поштовх, і це бачимо другий фол. Перший фол. Перший фол. По одному фолу в обох колективів. Очеський. Мельник. Один в один обігрувати. Мельник. Шукають ідеї, як вийти з цієї атаки. Мельник знаходить Литвина. Мальчевський. Троян. Що там сталося? Емоції на майданчику. Верладін віддає м'яч супернику. Фарплей. Час зупинено. Повертають м'яч на майданчик. Далеко кидає Бабій. Ніхто не зачепився за цей м'яч. Верладін знаходить зону і забиває! Забиває Гребенюк. І робить рахунок 3-2 на користь Metal Group. Але скорочує відставання таким чином талісман.
в ролі наздоганяючого сьогодні грають талісмани. Забиває номер 88 Гребенюк Іван. Рахунок 3-2 на користь Аве Метал Груп. Це ще не останній матч. Не останній м'яч сьогоднішнього вечора. Напруга шалена. Бабій! Перший на м'ячеві. Березін. Дудар. Ходиберладіна. Шевченко. Другий фол. Другий Metal Group. Дудар біля м'яча. Метрів 14, напевно, 15. Доворіт. Зависоко летить м'яч після цього удару. Не було небезпеки. Можливо, краще було б розігнати цей м'яч. Але гравця інша думка була. Бабій. Через Мельника грає. Мерладін. Мерладін. М'яч залишиться. Заото саме для гравців талісмана. Бомберезін. Ребеню. Автор вже голову в сьогоднішньому матчі. Берладін знаходить Дударя, можна було пробивати в дотик. Ребенюк не пробиває. Шукає вільну зону для цього моменту. Березін. Дудар. Пробиває, але Мельник. Досвідчений гравець. Не дасть себе так просто обіграти. Надійно грає. Контратака. Шевченко. Ребенюк, Берладін. Контратака для помаранчево-чорних. Муха. На досвіді. Дочекався, поки Берладін залишить м'яч. Є фол. Савченко виходить замість Литвина. Муха. Другий командний фол Мечітаги Талісман. Другий фол Мечітаги Талісман. По два фоли в обох колективів. Не пішов на цю передачу Шевченка. Берладін. Дударь. Берладін. Гребенюк. Контроль м'яча від Мечітаги Талісман. Ударю. Під правим, ні, під лівим. Вибирає цього разу, прострілює, але нікого немає там, щоб добити Савченко. Березін. Ударю. Ударю. Пробиває. Берладін знову пробиває. Хвилин залишається грати, емоції на майданчику. Брум тайм. Емоції не зменшились, тому що напруга і результат на кону.
ніхто не хоче програвати, ні одна, ні інша команда. Самі високі цілі ці колективи. Та в кожному турнірі, якому приймають участь, не дивно, що ніхто не буде згоден навіть на нічийний результат в цьому матчі. Тільки перемога. Шпунарський обрізає свою команду. Крамаренко. Томинін. Шпунарський. Томинін. Шукає, кому віддати. Троян, Малюк. Не пробуває Йорюзу. Задалеко було бити. Майже центр майданчика. Троян. Малюк. Шпунарський. Та ні, тут дуже близько був опонент. Томинін блокує цей удар. Нагадую, що титульний спонсор чемпіонату компанія Parimatch, технічний партнер Kelme.ua, туристичний партнер Київ'яспорт. Залишається Каменін, не пробиває, а знову обрізає Шевченко. Момент і забиває, забиває Сергій, четвертий м'яч в цій грі. Чотири-два. Стає рахунок після цього взяття воріт. От вам знову інтрига. Підказує, що потрібно взяти маніжку. Будуть переходити талісман грати в 5 польових. Камені набрізав. Саме з цієї помилки все розпочалася ця гольова атака. Глущенко пробиває рикошет. І кутовий буде з лівого краю. Грати залишається 8 хвилин і 30 секунд. Глущенко. А, з лівого краю. Для Magic та талісман. Глущенко. Пробиває Гребенюк. Тайм-аут. Беруть АВ Metal Group. 7 хвилин 40 секунд до фінальної сирени. Перемудрив в обій цієї передачі. Закінчиться тайм-аут. Команди знову грають на майданчику. Бачимо, перейшов Magic та Талісмана в гру 5 польових. Бруладін дяну маніжку. Гребенюк. До удара. Бруладін не пробиває. Резін. Гребенюк. Не влучає по м'ячеві. Удар.
Контроль м'яча від талісмана, але немає небезпеки. От саме головне. Притисли опоненти на своїй половині майданчику. Намагаються розіграти більшість. Не забиває Мальчевський. Була хороша нагода у Олександра. Намагався викрутити голеностоп. Шевченко залишає. Закидання. Берладін. Твин саме вище грає. А, от для червоних буде. Пробуває Шевченко, але не ліг м'яч як слід на ногу. Нагадую, що грати ще 5 хвилин до завершення цієї гри. 4-2. Перебували Metal Group. Влучає саме у Литвина Муха. Активно переміщається по майданчику. Metal Group, не даючи таким чином зону, щоб відрізати ось із захисників. Порозуміння між партнерами. Матч Тагі Талісману. Буде аут для Metal Group. Рибенюк. Удар не заб'єш таким ударом, навіть у регбі. Навіть у регбі не зайде такий м'яч. Занадто високо. Далеко кидає Бабій. Не дають вкинути. Не виходить м'яч за межі майданчика. Ну, втрата м'яча на пустому місці. І вже лише 3 хвилини. Відділяє у Metal Group від цієї перемоги. Але за 3 хвилини можна забити. От і фол. Фол на собі заробляє Микола Березін. 3 фоли. І тут бити буквально 10-метрова позначка. Але ще є стінка. Ну, це буде розіграш. Дударі з Березіним домовляються. Як розігрувати цей момент. Бабій, красий на виході зіграв. Гребенюк. Удар. Берладін. Знову перейшли через п'ятого грати. Ух, як хорошо, розрізає бровку. Удар. Берладін, удар. Березін, Малюк. Немає загострення. Саме головне після цих перекатувань м'яча від Magic Tag Talisman. Немає загострення. І помиляється в простій ситуації Берладін. Час стане. А моментів талісмана все менше і менше.
Затягнули час. Ну, відверто тягнуть час, вже бачимо, що. А в Metal Group рахунок на їх користь. Гандикап два м'ячі. Рибенюк направо віддає. Березін прибирає опонента. І гол забиває. Забиває Малюк. 4-3. От вам і інтрига на останню хвилину чистого часу. Остання хвилина матчу. Час чистий. Чи вистачить сил? Талісмана. Малік. Вмикається. Віталій. Зручна була передача на партнера. 53 секунди. Берладін. Березін. Берладін. Березін, Берладін. Шукають, шукають цю шпарину в захисних редутах свого опонента. Берладін, Дудар. Момент! І не влучає в рамку воріт Шевченко. 21 секунда. Чистий час. Дударь. Ладін. Ладін. Муха. Не влучає в рамку воріт. Момент, момент на лінії, лунає сирена і сповіщає з рахунком 4-3. Перемогу здобуває команда AV Metal Group, з чим ми їх і вітаємо. На цьому матчі сьогоднішнього ігрового вечора завершено. Дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних турах.